Вже 10 років Людмила Стопчак вирощує хризантеми на власному городі у гаях Шевченківських. Стільки ж часу кожної осені торгує квітами на центральному ринку Тернополя. Від 10 до 40 гривень за кущ. Саме стільки коштують хризантеми від пані Людмили. Ціна залежить від сорту і розмірів квітів. Це дуже символічно, каже жінка, адже роботи біля квітів не бракує. Весною садиться череночки, насаджуються, черенкується вона і насаджується в горшочки, і ми її ставимо на поле з горшочками цими. І вона, в неї тут земля, вона гарно росте, гарно приймається, так. Це не теплична, тому що в теплиці вона така гарна не буде. І от вона, її можна, значить вона росте. Осінню її не зрізати, забирати з горшечком. Якщо це в горшечку, забирається в горшечок в підвал і вона зберігається. Якщо висаджується в ґрунт, теж вона залишається і на другий рік. Це багаторічна рослинка. У догляді хризантеми невибагливі. Влітку, якщо квіти ростуть під відкритим небом, поливати їх потрібно лише у випадку, коли близько 2 тижнів нема дощу. Щодо пересаджування, то тут по-різному, адже є різні види хризантем. Наприклад, грубоквіткові потрібно викопувати перед початком морозів, а от дрібноквіткові можуть зимувати. Це дуже радісно, дуже я, наприклад, дуже велике задоволення від квітки получаю, особливо коли з базару приходжу додому. Це я все кажу, прийшла додому, відкрила фіртку і кажу, якщо є рай на світі, то я в раю. Хризантеми зараз переважно вирощують як декоративні рослини, але є окремі види, які мають лікарські властивості. Наприклад, у китайській народній медицині листки хризантем призначають при головних болях, а висушені квіти – для покращення апетиту. В багатьох країнах листки і квіти використовують для лікування очних захворювань, малярії, алкоголізму, кишково-шлункових хвороб та профілактиці серцево-судинних захворювань.